Змія не любить зайвого шуму і біганини, тому свято потрібно підготувати заздалегідь, щоб уникнути метушні і не злити змію. Астрологи не радять зустрічати Новий рік у великих галасливих компаніях, де багато невідомих для вас людей. Звичайно, будемо празднувати Новий рік без ніяких планів. З друзями. А де? Напевно, в закладі якомусь. Весело. Бажаємо один одному всього найкращого в новому році. Згадуємо все те, що було гарне в старому році. Чудовий настрій, якісь надії, якісь сподівання. Бог його знає, як то воно буде. Ще тяжко сказати. Ще дуже далеко. Напевно, що дуже далеко ще. Та два дні лишилось. Як два дні? Три. Ну то взагалі купа часу. А зазвичай як зустрічаєте? Ну то як, за столом. А от тернополяни, які відпочиватимуть за кордоном, свою поїздку почали планувати з кінця листопада. Багато хто поїхав ще перед католицьким Різдвом. Великою популярністю у цей період користуються екскурсійні тури, розповідає менеджер з туризму Тетяна Скоренька. Користуються дуже великою популярністю тури у Європу. На новорічні свята, на різдвяні свята. Також користуються популярністю тури в теплі країни. Такі як Емірати, такі як Єгипет, Таїланд, Індія, Шрі-Ланка. Незважаючи на те, де ви будете зустрічати новий 2013 рік – у сімейному колі, у ресторані з друзями чи за кордоном – варто пам'ятати, що змія дуже вибаглива і будь-якого одягу, підібраного без смаку, вам не пробачить. Для новорічної ночі актуальним буде одяг з гладких тканин. Атлас, шовк і шифон підійдуть ідеально. Щодо кольору, то це усі відтінки води – від світло-блакитного до чорного. Наші клієнти зараз більше хочуть таку гаму кольорову, тобто переважають відтінки синього, фіолетового, яскраво-бузкового, чорних, також білих кольорів. Напередодні Нового року магазини одягу підготували для своїх клієнтів святкові сюрпризи. Ми підготували для наших клієнтів новорічну акцію «Друга річ – це півціни». Підбираючи вбрання для новорічної ночі, не забудьте про аксесуари і прикраси. Адже навіть найдорожча сукня не виглядатиме по-справжньому ідеально, якщо образ не доповнять відповідні сережки, браслети та кольє. Новий рік, 2013 рік, у нас буде рік чорної водяної змії, а відповідно всі прикраси на жінках повинні бути чимось нагадувати змію. Тобто це можуть бути браслети, каблучки, сережки у вигляді змій. Також треба пам'ятати, що змія не тільки мудра, вона, крім того, дуже зваблива. Тому всі прикраси мають бути таємничими і трошки зухвалими. Варто пам'ятати, що змія дуже не любить дешевої яскравої біжутерії. Змія обожнює благородні метали, також дорогоцінне, напівдорогоцінне каміння. Також за міфологією кажуть, що змія приносить людям, до яких вона прихильна, перли. Тому дуже, це дуже принесе успіх людям, які будуть зустрічати Новий рік з перлами. У новорічну ніч на столі обов'язково повинні бути м'ясні та рибні страви. На гарячі можна подати індичку або кролика, адже це улюблена страва змії. Посередині столу обов'язково поставте вазу з гілочками сосни. Це символ добробуту і довголіття на сході. І не забудьте у новорічну ніч загадувати бажання. Кажуть, вони збуваються.